Коломийські представлення йдуть до завершення. Яскравим акцентом фестивалю став виступ Івано-Франківського академічно-обласного театру «Ляльок» імені Марійки Підгірянки. Фарс на дві дії під назвою «Цахес» вразив як поважних театральних експертів, так і звичайних глядачів. Цахес – потвора, від захвату перед якою всі божеволіють. Його огидна поведінка підкреслює зовнішню і внутрішню потворність. Цахес створює навколо себе світ, у якому все відбувається навпаки. Його огидні дії приписуються людям, чиїми досягненнями він користується. Підміну помічає тільки одна людина, але її здоровий глузд виявляється безсилим проти колективного запаморочення. Ця історія добре відома багатьом ще зі шкільних років. Повість «Крихітка Цахес» або «Цинобер» Теодора Гофмана інсценізував Ярослав Стельмах. Ну а сценічне життя їй дав у листопаді 2011 року режисер Володимир Підцерковний. Твір відомий, твір класичний, відомий, класичний, але, як на мене, він дуже сучасний, дуже сучасний. Ми маємо своїх подібних цахесів у нашому суспільстві, самі ж їх підносимо, потім не можемо ніяк з своєї голови скинути, в результаті скидаємо, а потім знаходимо інших. У виставі чітко виражено парадоксальну закономірність. Волю людей підкорили, а вони від цього не страждають, бо не усвідомлюють своєї духовної несвободи. Це чудово ілюструє відмінна гра акторів. Вартують уваги також оригінальні режисерські ходи, сценографія та костюми. Я мріяв поставити цю виставу вже давно, ще від свого студентства. Матеріал був, п'єса з'явилася пізніше. І вже коли в Івано-Франківському театрі зібралася от така трупа, яка змогла би це втілити, бо багато чоловіків, трупа в нас невеличка, у нас сьогодні на сцені була вся трупа театру. Тому, ясна річ, якби не підтримка фонду Ріната Ахметова, то вистава б ця, мабуть, не відбулася, тому що бюджетних наших коштів, які в нас є в театрі, театр стільки затратити не міг. Фарс «Цахес» отримав високу оцінку як від глядачів, так і від театральних експертів. Ця постановка стала справжнім відкриттям фестивалю. Мені подобається, що режисер Володимир Підцерковний глибоко, скажімо, зміг копнути такий складний матеріал, так, от, власне, і зрозуміти стилістику Теодора Амадея Гофмана, його романтичні якісь власне фарби, вони перейшли в виставу, і це дуже приємно, що Володимир Підсерковний власне добився художньої цілісності, поєднання всіх компонентів. Знайдена певна манера акторської гри, яка відповідає цьому романтичному матеріалу. І я вважаю, що актори Лялькового театру довели, що вони дуже виразні, цікаві в живому плані. Вистава «Цахес» тільки для дорослих. На такі експерименти Івано-Франківський обласний театр «Ляльок» імені Марійки Підгірянки йде рідко, але однозначно з успіхом. Варто лише згадати роботу «Скрипаль на даху», яка викликала просто шквал емоцій ще на других коломийських представленнях.